ефірі «Агробізнес». Сьогодні в програмі. Зона вільної торгівлі між Україною та ЄС відкрила більше можливостей для європейських фермерів, ніж українських. Докладніше – через кілька хвилин. А далі незмінна традиційна рубрика «Будь сильним». Міцність та надійність сільгосптехніки французького виробництва вражає. Вже більше року діє зона вільної торгівлі України із Євросоюзом. Проте опанувати ринки країн ЄС повною мірою українським аграріям поки що не вдалося. Причин цьому декілька. Наявність квот, відсутність належної сертифікації деяких категорій вітчизняної продукції та тривале запізнення із модернізацією процесу виробництва в цілому. Наша аграрная продукция продвигается на европейские рынки с очень большими сложностями и расходами, потому что для того, чтобы экспортировать, допустим, молочные продукты, нужно пройти специальную сертификацию производства и продукции. И очень ограниченное количество украинских предприятий смогли такую сертификацию пройти. Через неналежну якість посісти впевнені позиції на європейському ринку не може, зокрема, молочна продукція. Система виробництва вітчизняної молочки не дотягує до світових стандартів. Через це мало кому з українських виробників наразі вдалося отримати європейську сертифікацію. Украина дала, взяла на себя обязательство вообще торговать с Евросоюзом на основе технических регламентов и стандартов именно Евросоюза. Вся наша экспортная продукция должна соответствовать этому. А для этого нужно по всем позициям проходить сложную сертификацию, там, проверку качества, проверку предприятий. Денег на введение этих стандартов у украинских предприятий, как правило, нет, и мы оказались по всем направлениям в сложной и невыгодной ситуации. Натомість європейська продукція без перешкод потрапляє на український ринок. Для пересічного споживача це безперечно позитивне явище. Також такий стан справ має стимулювати вітчизняних підприємців виробляти більш конкурентоспроможні товари. А поки що від зони вільної торгівлі більше зиску отримують європейські виробники. Якщо українське підприємство не сертифіковане по стандартам ЄС, то його продукція взагалі не може потрапити на ринок ЄС. А ЄСівська продукція не сертифікована за стандартами України, вільно може продаватись в Україні. Тому зона вільної торгівлі у нас така однобока. І це показує статистика, що імпорт із ЄС у нас різко виріс, а експорт в 2015 році навіть впав на 30%. Ну, трошки підріс там на фоні падіння, по-моєму, 6% у 2016 році. Гальмується торгівля із ЄС і через наявність квот. Конкурентоспроможна українська продукція вичерпує їх дуже швидко. Зазвичай ще протягом двох перших тижнів року. Сьогодні Україна експортує більше 20 мільйонів тонн кукурудзи, а квота на Європу 400 тисяч тонн. Ми сьогодні експортуємо десь в районі 8-9 мільйонів тонн пшениці, а квота на Європу – 900 тисяч тонн. Те саме стосується українського меду, те саме стосується української муки і інших видів продукції. Хотілося б, я не говорю вже за м'ясну продукцію, Україна сильна в виробництві м'яса птиці, в першу чергу, надзвичайно якісної птиці, але ця продукція знову ж таки квотується і квотується дуже серйозно. Тож тепер на порядку денному роботи української влади – питання щодо розширення доступу аграрних експортерів до ринків Євросоюзу. На необхідності збільшення квот на експорт української продукції в країни ЄС неодноразово наголошував президент України Петро Порошенко. Над розв'язанням цього питання активно працює і Міністерство аграрної політики і продовольства, і профільний комітет парламенту. Робота ведеться серйозна. Уже прийшло розуміння, що вона непроста, важка і довга, але я впевнений, що пройде ще рік-два і наша продукція, в першу чергу продукція сільського господарства, вона буде бажана в Європі. Аналітики, в свою чергу, наголошують, процес євроінтеграції рухається цілком нормальними темпами. Наразі ми знаходимося на стадії перехідного періоду, і наявність квот – лише питання часу. Ну, конечно, это же переходной период. Точно так же Украина ввела целый ряд квот на очень разные товары, на импорт продукции извне в Украину. И это процесс, вот
убирания квот он займет там, до 7 лет вот, в наших двусторонніх отношениях. Окрім підвищення якості української продукції і відкриття нових ринків для експортерів, євроінтеграція – це ще й довгострокові іноземні інвестиції. Завдяки ним вдасться не лише модернізувати сільгоспвиробництво, а й вдосконалити логістику, переоснастити харчову, хімічну, машинобудівну промисловість та забезпечити підготовку кадрів. Агробізнес в Хмельницькій області в селі Копистин. Прямуємо на одне з найкращих аграрних товариств «МАІС». Дізнатися, які сільськогосподарські техніці віддають найбільшу перевагу на цьому підприємстві. Товариство «МАІС» – види діяльності – тваринництво, рослинництво. В своєму розпорядженні має 2000 поголів'я великої рогатої худоби, 3000 гектарів землі. 7 раз відмір і 1 відріж. Саме такого принципу дотримуються керівники товариства «МАІС» при виборі сільськогосподарської техніки. Мог порівняти з аналогами, перед тим, щось купити, ми дуже багато їздимо, дивимося, що купляти. Дуже багато їздимо, дивимося, і побачили, попробували, косілку взяли, були дуже задоволені. Потім взяли валкотвори, ж дуже задоволені. Да? Валкотвор працює вже з 2011 року, ми ще ні одної пружини не поміняли в ньому. Тобто надійна техніка. Щоб порівняти з іншими брендами, да, не будемо говорити, якими, купити, поставити під забор, не хочемо. Ми якщо купляємо, то хочемо купляти таке, що воно працювало і було користь від нього. У компанії налічується більше 2000 корів. Така велика кількість худоби потребує якісного догляду. Без хороших годівниць та надійної техніки не досягти хороших результатів. У нас було, починали було 110 корів, да? Це було в 2010 році, зараз вже порядки 2000. Прийняли рішення купляти, що треба більш надійніше. Так от, і купили, і ми побачили результат. З французьким виробником підприємство знайоме давно. Свій автопарк товариство поповнило далеко не одною машиною від компанії «Кун». Почалося колись дуже давно знайомство з Куном, це їхні сівалки «Плантер». Потім ми придбали в них мульчуваж, і коли ми вже почали займатися тваринництвом, то вся лінійка кормозаготівельної техніки, яка є в наявності, це фірми «Кун». Це і косілка, це і ворошилка, і граблі, і прес. Тобто вся техніка їхня, і якось ми так притримуємося цієї думки, і тим більше, що вона якісна техніка, да, може вона коштує не дешево, але вона дуже надійна техніка і нам це подобається. Прес-підбирачі «Кун» можуть працювати з будь-яким типом маси за будь-яких умов збирання врожаю. Низка унікальних особливостей, як, наприклад, технологія інтегрального ротора або система Power Density, відповідають головній вимозі до прес-підбирачів – формування тюків без компромісів і дозволяють працювати з будь-якими культурами. Якщо ви хочете більшого подрібнення, замість стандартного інтегрального ротора можна замовити подрібнювач «Омнікат». Обв'язка здійснюється за патентованим вузлов'язачем TwinStep. Всі моделі LSB є ISO-BAS сумісними, і вам не потрібно окремий пульт для управління прес-підбирачем. Характеристики. Довжина тюка від 60 до 300 см. Ширина захвату підбирача – 230 см. Частота ходу плунжера – 46 ходів за хвилину. Контроль щільності камери пресування – 4 гідравлічних циліндри. Довжина камери пресування – 300 см. Кількість вузлов'язачів – 6. Система подачі – вбудований ротор. Розмір тюка – 120 см ширини на 80 або 90 см висоти. Валкоутворювач GA7932 із боковим утворенням валка легко можна використовувати у важких умовах з трактором невеликої потужності. Причетні валкоутворювачі дають можливість змінювати робочу ширину за рахунок зміни позиції заднього ротора. У машині використовується редуктор Master Drive G3. Численні можливості валкоутворення – чітке копіювання рельєфу ґрунту. Велика висота підйому приблизно 50 см для моделей GA7932 дозволяє переїжджати сформовані валки без їхнього руйнування.
Мульчувачі серії RM з горизонтальним ротором, як стільною, так і складеною рамою, пристосовані для роботи з поживними залишками, такими як солома, стебла соняшнику і кукурудзи. Але також і підходять для догляду за пасовищами та луками. Проте їхні основні сфери застосування – зернові господарства, машинно-тракторні кооперативи і компанії-підрядники. У машині використані ротор великого діаметра, достатнє перекриття ножів і висока лінійна швидкість ножів. Гвинтоподібне розташування ножів покращує затягування і забезпечує більш рівномірний розподіл матеріалу. Агропреси на першому діловому. Ячмінь разом із пшеницею, рисом і кукурудзою є однією з важливих світових зернових сільськогосподарських культур продовольчого і фуражного значення, що користується значним попитом на аграрному ринку. Поряд з цим інтерес вітчизняного агробізнесу до вирощування ячменю останніми роками дещо знизився, про що свідчить динаміка зменшення посівних площ під цією сільськогосподарською культурою. Докладніше в журналі «Агробізнес» сьогодні. Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт».